Сьогодні в Аргентині стартує саміт Великої двадцятки. Упродовж 2 днів лідери 19 країн та представники ЄС обговорюватимуть у Буенос-Айресі питання економіки, енергетики, фінансів та міжнародної торгівлі. Також на порядку денному саміту ситуація з російською агресією проти українських моряків у районі Керченської протоки. Про це, зокрема, повідомила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Більше розкаже Владислав Політ. До аеропорту Буенос-Айреса прибувають лідери країн Великої двадцятки. На цих кадрах приземлилися літаки з президентами Китаю та США, а також прем'єр-міністрами Сполученого Королівства та Японії. Під час зустрічей учасники саміту обговорять питання економіки, фінансів, енергетики та міжнародної торгівлі. Говоритимуть і про агресію Росії проти України в Керченській протоці. Через це скасована зустріч Володимира Путіна з президентом США Дональдом Трампом. Про це повідомляє Associated Press. За словами Трампа, таке рішення він ухвалив тому, що Росія досі не повернула Україні кораблі та моряків. Тим часом канцлер Німеччини Ангела Меркель пропустить відкриття форуму. Через технічні проблеми її літак здійснив екстрену посадку в німецькому Кельні. Напередодні саміту Великої двадцятки проти його проведення виступили деякі аргентинці. Акція протесту відбувалася вчора в Буенос-Айресі. Мітингувальники закликали владу приділяти більше уваги внутрішнім проблемам, зокрема економічній кризі. Зараз ми переживаємо не найкращі часи для того, щоб усі ці президенти приїжджали в нашу країну. Я вважаю, що влада Аргентини насамперед має зосередитися на внутрішніх проблемах. Цей саміт нічим не допоможе Аргентині. Владислав Політ, новини на Першому.